Акція пройшла у агрогородку Чаретянка Гомельського району на полях агропромислового підприємства «Знамя Радзіми». У її ході усім комбайнерам, які удільничають в оборочній кампанії, роздавали воду і вітаміни. По жаданні самих роботників можна було виміряти артеріальний тиск. До речі, більшість комбайнерів уже привикла працювати у таких кліматичних умовах, і правила безпеки ведає не горш та медиків. Якщо вдруг машині стало плохо? Плохо, становився попити водички і проходити проводку. То есть знаете, что главное свое здоровье нужно беречь и как можно чаще спасаться от солнечных прямых лучей. Мы приехали вас поддержать, привезли вам водичку, вот вам витаминчики для поддержания здоровья и питьевая вода, чтобы всегда она была с вами. Акція накерована на профілактику травматизму під час уборочної кампанії, а так само заховання безпеки життєдіяльності при високих температурах. Раніше такі акції проводили у центрі Гомеля. У гэтым годзе вирішили підбадьорити удельнікаў жніва, серед яких, до речі, є два комбайнери-тисячники. Особливую увагу інспектори ДАІ надали і водителям, які задіяні в уборочній кампанії. Їх рекомендації спотрібляться і простим автоаматорам. Госавтоинспекция хочет обратиться ко всем автолюбителям с просьбой быть в такую аномальную жару предельно осторожным, внимательным, не совершать необдуманные действия на дорогах, так как это может повлечь неуправляемость транспортного средства, соблюдать скоростной режим, а также боковой интервал движения, не совершать опасные маневры, обгоны. Як кажуть синоптики, спякота у регіоні затримається ще не менш, як на тиждень. Саме головне, відзначають спеціалісти, у такої надвор'я піть більш води, носіть головний убор, по можливості приймати холодний душ і виключити з раціону гостру їжу. Віра Котляр, Олександр Олександронець, телерадіокомпанія «Гомель».